Зі страхування майна за 2012 рік в Україні зібрано 1,5 мільярда гривень платежів. Проте досі громадяни надають перевагу обов'язковому страхуванню, повідомляють в Українській федерації убезпечення. Втрачене майно не повернути, на відміну від грошей, які витратила людина на його купівлю. Відтак будинок, квартиру, авто чи інші цінні речі сьогодні можна застрахувати від нещасних випадків, крадіжок і стихійних явищ. Потрібно завжди брати не одну страхову компанію, а познайомитися з правилами декількох, щоб вибрати собі кращий. Буває, що будинок стоїть над обривом, буває, будинок стоїть в низині, на висоті. Відповідно до ризиків і в нас є тарифи страхові. Тобто тарифи страхові складаються в процентному відношенні до страхової суми. Страхова сума – це, як правило, вартість даного об'єкту. Сьогодні страхові компанії пропонують часткове страхування майна, а також швидке укладання договорів без попередньої оцінки речей. За таких умов при значних пошкодженнях власності доведеться викласти гроші з власної кишені, оскільки компенсації може бути недостатньо, кажуть фахівці. Ми страхуємо не тільки майно, яке перебуває в власності, а й яке перебуває в оренді. Обов'язково договір оренди, щоб він був. Якщо майно в заставі, ми договір застави беремо. Ті документи, які підтверджують, чому це майно для тієї людини важливо, щоб вона його застрахувала. Минулоріч наблизити роботу компанії до європейських стандартів мало прийняття нового закону. Не менш очікуваною була розробка державної стратегії розвитку страхового ринку. Але змін не відбулось, і фахівці надалі сподіваються на покращення позицій страхування в економічній політиці України.